трасса там очень сложная, полностью горный этап, спуски и подъемы доходят до 5-6 километров, подъем только. И соответствующая на спуске скорость идет от 70 до 100 км в час, а на подъем доходила даже до 6 км в час. До чемпіонату України з велоспорту в Буковелі хмельничанки готувалися кілька місяців. Знали, їхати доведеться в незвичних умовах гірською місцевістю. Аби уникнути несподіванок, шукали подібну в своїй області. Подготовка йшла повністю полсезона, і перед самим основним чемпіонатом, перед Буковелем, дітей відправили на спортивний збір НТЗ. Ми поїхали в Стару Ушицю. Там у нас есть, по крайней мере, хоть какие-то подъемы такие вот хорошие. За Каменцем есть кусочек определенный 40 километров, там, где можно тренироваться, именно достойные подъемы есть тоже. Без сюрпризів на чемпіонаті таки не обійшлося. Перед стартом розпочалася злива. А це, за словами велосипедисток, значно ускладнювало завдання. Першою в індивідуальній гонці мокру трасу випробувала Дарина Беляк. Фінішу вона дісталася сьомою. Я стартувала сама перша, на самій першій минуті. Було дуже страшно, бо за 20 хвилин до старту був дуже сильний лівень. Ми не бачили, на розстоянні 100 метрів ми нікого нічого не бачили, було настільки, що просто було дуже мокро. Ми думали, я лично думала до останнього, що гонку може перенесуть хоча б, але відклали її на 20 хвилин, щоб траса чуть підсохла, щоб перестав йти дощ. І стартанула, їхали ми перші кілометри по брусчатці. Було тяжко, дуже трасло і дуже страшно, особливо на поворотах. А потім пішли, потім по трасі було 3 підйоми і також було 3 спуска, дуже різких і дуже опасних. Страх доповнював інтерес, розповіли велосипедистки. Над завдань, кажуть, собі не ставили та намагалися й не їхати в хвості. Було дуже тяжко, там дуже тяжкі були підйоми. Також було дуже цікаво. Стартувала з настроєм, як завжди, бойовим, бо хотілося, звісно, перемоги, але я розуміла, що це не моя траса, що я не зможу там показати свій результат. У командній та груповій гонках хмельницькі велосипедистки фінішували другими. Хлопці в команді посіли восьме місце. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.